Ну, ось намолотили із двох огородів. Оцей ось тут, я не знаю, батько каже, тут немає 20 соток. Коротше, прицепчик такий газоновський, одноосний, мішками позатулюваний, все як полагається. Все як по колхозному, як раніше. Коротше, оце в нас так вийшло. Отака кучка, зараз батько поїде ще. Там один огородик шмальне. І на цьому все. Отакий ячмінь, трошки деки підтягнули. Вималачує, якби того такого нема. Косе він не на варіаторах, а на ципках. Він у мене батько різкований. Він любить різки. Як ото, хто не різкує, той не п'є. Так ото і батько в мене. Кажу, як зажував, заб'є деки. А він каже, нічого страшного, каже. Люди, каже, косять, і ми скосимо. Ну, поставили там дві зв'язочки. Кому буде інтересно, можу зняти, показати. Там на двох здорових зв'язочка. Одна 47, а друга 40. Ну і отак виходить. Наче би того так, як і нема. Ну, може декой де поїсть. Ну, таке зернятко. Так, все, погнав я. Зараз він поки поїде туди. Все, всім удачі, здоров'я, всім гарного врожаю. І хорошої ціни на ячмінь, на все. Щоб не бариги наживалися, а ми. Все, всім удачі.